на площі ринок. От він десь стоїть з нами, за спиною. Тому що у вас, ваша позиція, Інна Васильівна, одна в місті Львові по майну, і тут керувати має управління майна і власності, а голова комісії ніхто, і звати його ніяк, перепрошую, хоча він член самопомощі. А в області, де ви в комісії майна і власності, у вас позиція, що вирішувати має комісія, а керівник майна Бандра ніхто, і звати його ніяк. Що і говорить от відмінність, коли я читав положення про майно в області, яке ви готували, і положення про майно в місті. Інна Васильівна, ви лукавите. Я просто так кажу. І зараз ви говорите як політик, а не як чиновник. Боже, я ніяк не навчуся, пане Петро, говорити як політик, і все це грішу. Дуже дякую, що ви дали мені можливість відповісти на таке гарне питання. У нас в обласній раді нарешті спілась фантастична більшість, яка отримає можливість приймати рішення, в тому числі під керівництвом, яка має більшість соратників, так, вашої партії, які на сьогодні під чітким призивом «прошу підтримувати, прошу визначитись», по-моєму, так, голосує чи не голосує за ті чи інші рішення. У нас, у мене позиція завжди однакова. Пропонуємо продавати на аукціоні. Все. Беремчук Валерій. У мене теж запитання, Інна Васильівна. Раз ми вже говоримо, що є громадські організації достойні, недостойні, і хоча у вас хороша ініціатива, давайте їх підтримати грантово, давайте. Але це буде чесно, і в це повірять всі, коли ви почнете з громадської організації «Самопоміч», яка знаходиться не на Городоцькій 305 в закинутому приміщенні, яке не було на балансі ЖЕКу, а яке знаходиться в центрі міста Львова. І ось тоді, коли, а я так розумію, що управління комунальної власності підтримало надати приміщення громадської організації «Самопоміч» і не тільки в це приміщення, тоді... чекайте, я Андрію, це питання до голови фракції «Самопоміч», яка справді займається лицемірством, тому що є громадські організації, які їй не подобаються, а незалежно від їхньої діяльності. І ще про закон. Інна Васильівна, а ви читали зауваження начальника управління охорони історичного середовища Онищенко-Швець? Про те, що управління комунальної власності, як уповноваженому власнику органу, необхідно одержати висновок відповідного органу охорони культурної спадщини щодо відчуження нежитлових приміщень на підпідвалу Шотароставелі, Природна 4, та Тубілевича та інших приміщень. Це перше питання, чи законна це ухвала. Ну і третє, вже про Калічу гору, як почали говорити, але до вас звертався військкомат про те, щоб відновити там діяльність військкомату, а ви не читали закликів, це зрештою наказів, директив президента і закликів обласного воєнкому, що ці приміщення необхідно їм передати. Ви не в курсі цього? В курсі. Пане Валерію, дякую за запитання. Але військкомат жодного разу не звертався, щоб отримати в оренду приміщення на Калічій горі. З тої причини, яку, як вони пояснювали, в них є, у них немає коштів, яка необхідна їм на проведення ремонту. Приміщення такої площі, яка потрібна військкоматам на сьогодні, з ремонтом місто, на жаль, на сьогодні не володіє. Стосовно вашого першого запитання, стосовно громадської організації «Самопоміч». Якщо всі громадські організації почнуть платити місту стільки, як платить «Самопоміч» на сьогодні, то це буде чудово. Я не пам'ятаю, але орендна плата за метр на сьогодні, не менше 100 гривень на Міцкевича, по ухвалі, яка голосувалася ще в попередній каденції. Тому це не міняє суті, і ми не підтримуємо більше чи менше одні громадські організації поперед іншими. Зінкевич Ігор, дякую. Зінкевич Ігор, запитання. Зінкевич Ігор, включіть мікрофон. Інна Васильівна, давайте. Є регламент, пане Ворко, ви не можете один бути давайте на Давайте будемо чесно. Я особисто, давайте, я стараюсь. Як своєї організації, варта один. Ми, в принципі, не платимо податків, не платимо за приміщення, але певну роботу в місті Львові виконуємо. Знаю. І є певні критерії, я так зрозумів. Я, наприклад, вже хочу би почути по громадських організаціях критерії. Тому що останні наше звернення були Кривчиці. Тобто, ми знайшли там кусок старого приміщення, який, в принципі... Кривчицька дорога 1? Ні, не Кривчицька. То було ще раніше. Я вже забув, вулиці забув, які я просто дивлюся по сайту і пропонуюся, просто виставляюся. До сих пір не отримав схвальної відповіді. В принципі,
Ми вже згодилися з тим, що ми далі оплачуємо за склади, за місце перебування в РТ-1, з громадських внесків безпосередньо. Де ті критерії, по яких ви приймаєте ці рішення? Можна їх якось озвучити, хай буде по громадських організаціях, тому що мені вже починає бути цікаво. Ви знаєте, у нас, скажімо так, напевно, немає якихось критеріїв відбору громадських організацій, які ми надаємо чи не надаємо. Всі громадські організації, які працюють, можуть подавати заявку і отримувати в оренду приміщення. І всі питання ми виносимо на сесію, раз. В склад комісії входять депутати, і в тому числі від вашої фракції. Он пан Іван завжди є на комісії. Від Народного контролю у нас Тарас Ворко, від БПП у нас пан Грицевич. Кожен є представник. І кожен абсолютно про все знає, бачить і так далі. Репліка Зінкевич. Попросив репліку, бо один раз я був присутній на комісії, і певні конфлікти там почалися, питання, чи я відстоюю, чи ще щось. Після того я все подаю і отримую відповіді. Немає можливості, продано, віддано на аукціон, немає. Так і є. Тому і не ходжу. В мене, напевно, якщо бути геть зовсім чесним, чомусь, як правило, від громадських організацій ідуть звернення ті, які чомусь, за яких завжди якийсь депутат ходить і обстоює, що йому треба надати. Розумієте? Якось чесно, рука просто не то, що не піднімається, не знаю. Світицький Віталій, але я з вами погоджуюся. Я обов'язково, ще раз кажу, пропоную, щоб ми разом з вами сіли і розробили проект, яким чином надавати громадським організаціям приміщення. І це буде справедливо і однаково для всіх. Віталій Світицький, фракція «Народний контроль». Прізвище? Так я ж сказала вже одного. Я можу отак по залу підняти кожного, хто які приміщення хоче чи хотів. Починати, пане Валерій? Включіть, ми закінчимо запитання, тоді почнете. Світицький Віталій. Віталій Світицький, Народний контроль. Пані Інна.